Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У понеділок, 18 лютого, ректор Сумдепу імені Макаренка професор Юрій Лянной провів зустріч з двома аташе посольства Французької Республіки в Україні, обговоривши співробітництво в галузі вивчення французької мови студентами педагогічного університету. І Фабріс Пето, аташе з питань співробітництва у галузі французької мови, і Сільвен Реголе, аташе з питань наукового та університетського співробітництва посольства Франції в Україні, в Сумах вперше. Візит французьких дипломатів до педагогічного університету обумовлений оголошеним в Україні роком французької мови, а відтак активність посольства спрямована на її всебічну популяризацію. До речі, наступного року виповнюється чверть віку, як у спектрі мов, яких навчають на факультеті іноземної та слов'янської філології Сумдепу імені Макаренка, з'явилася французька. Відкривали цю спеціальність за сприяння французького центру в Харкові і посольства Франції в Україні. Раніше, коли було достатньо бюджетних місць, французьку в Сумському педагогічному університеті вивчали до 150 студентів. На сьогоднішній день ця цифра зменшилася утричі. І це при тому, що на Сумщині лише Державний педагогічний університет готує фахівців відповідного профілю, а по Україні таких навчальних закладів лише 6. Зазвичай французька вивчається як додаток до англійської чи німецької, або ж у факультативному варіанті. А її знання дозволяє кваліфікованому фахівцю-педагогу бути конкурентоздатним на ринку праці навіть у самісінькій Франції. Гості запропонували кілька прийнятних для обох сторін варіантів співробітництва – керівництво ж університету, факультету іноземної та слов'янської філології та кафедри теорії та практики романо-германських мов засвідчили готовність підтримати будь-які ініціативи французької сторони для популяризації мови цієї країни як в університеті, так і на Сумщині. У четвер, 21 лютого, навчально-науковий інститут історії та філософії Сумдепу імені Макаренка з нагоди 5-ї річниці подій на столичному майдані провів круглий стіл на тему «Історична пам'ять про Революцію Гідності». Відзначаючи сумну дату у історії України, керівництво університету, науковці Інституту історії та філософії Сумського педагогічного спільно з Українським інститутом національної пам'яті організували круглий стіл, присвячений пам'яті героїв і активістів як Київського, так і Сумського майдану, серед яких було чимало студентів і викладачів педагогічного університету. Народний депутат України Олег Медуниця поглянув на криваві події зими 2014-го крізь історичну геополітичну призму, відзначивши величезне значення Революції Гідності для невідворотного процесу розлучення України з тоталітарною Росією, платити за яке, на превеликий жаль, доводиться людськими життями. Своїми спогадами про події п'ятирічної давнини поділилися безпосередні учасники тих подій. Як свідчить статистика, участь у них взяв кожен п'ятий українець. І ті, хто грудьми зустрічали кулі снайперів, і ті, хто рятували поранених, і ті, хто для спільної перемоги віддавали останнє – гроші, ліки, продукти. Власне, протести проти зволікання з підписанням асоціації з Євросоюзом почалися на столичному майдані Незалежності ще наприкінці листопада 2013 року. Події на Інститутській і Грушевського з пролиттям першої крові Героїв Небесної Сотні датовані 20-ми числами січня 2014-го. Найкривавіші ж події відбулися за місяць, коли загинуло понад 70 активістів і запалав будинок профспілок. Родзинкою ж круглого столу стала презентація другої частини третього випуску книги «Майдан від першої особи. Регіональний вимір», яка містить спогади активістів про київські і сумські події. Координатор регіональних записів проєкту «Майдан. Усна історія», кандидат історичних наук Тетяна Привалко з Українського інституту національної пам'яті щиро дякувала усім тим науковцям, працівникам музеїв, архівів, студентам і викладачам навчальних закладів, які доклали неабияких зусиль для реалізації цього проєкту. До речі, серед його учасників – кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Олександр Вовк і директор навчально-наукового інституту історії та філософії педуніверситету Юлія Подрєз. Минуло 5 років. Можна довго сперечатися з приводу того, а чим же був для українців Майдан – стихійним протестом тих, кого вже дістала злочинна влада, чи свідомою боротьбою громадян за свої права. І з приводу того, а чим же він став
сторінкою історії незалежної України чи паростком демократії, яка за 5 років, на жаль, так і не дала своїх очікуваних плодів. День відкритих дверей для абітурієнтів 2019-го провели цими днями викладачі природничо-географічного факультету СУМДПУ імені Макаренка. Один з найстарших і найпотужніших структурних підрозділів кузні педагогічних кадрів Сумщини традиційно збирає старшокласників міста і області на ознайомлення зі своєю історією, потенціалом, можливостями і традиціями. Сьогодні ми зустрічаємо тих, хто обрав знання, науку і рух вперед. А рух вперед – це кар'єра, це світле майбутнє. Бо без знань, без освіти його ніяк не можна отримати. Ви сьогодні знаходитеся в Сумському державному педагогічному університеті, який носить горде ім'я Антона Семеновича Макаренка. Ім'я, яке в 20 столітті визнано серед 4 великих вчителів кращим у світі. Ми дійсно кращі. І це ви можете переконатися по своїх вчителях – біології, географії, хімії. Я сьогодні саме акцентувати буду на цих вчителях. Тому що всі вони отримали освіту в педагогічному вузі. І більшість з них у нашому університеті. Декан природничо-географічного факультету, кандидат хімічних наук, доцент Геннадій Касьяненко у своєму виступі загострив увагу старшокласників на низці бонусів, які допоможуть у вступній кампанії. Так, скажімо, слухачі очних і очно-заочних підготовчих курсів матимуть 10 додаткових конкурсних балів. 20 додаткових балів до оцінки сертифіката ЗНО при розрахунку конкурсного балу матимуть ті, хто братимуть участь у Всеукраїнській олімпіаді з біології, географії та хімії. Ті ж 20 балів матимуть переможці і призери 3-го етапу Всеукраїнської олімпіади поточного року зі згаданих предметів. Право першочергового зарахування на бюджетне навчання до СУМДПУ матимуть ті вступники, які укладуть угоду на відпрацювання в сільській місцевості. Та й стипендія у студентів природничо-географічного факультету помітно вища, аніж на інших факультетах педагогічного університету. По завершенні знайомства з факультетом понад 400 потенційних абітурієнтів взялися за написання тренувального зовнішнього незалежного оцінювання рівня своїх знань з біології, географії та хімії. Завдання розроблені викладачами профільних кафедр відповідно до програми ЗНО. Вони відповідають характеристиці сертифікаційної роботи з біології, географії і хімії. 120 хвилин на тести з біології, на півгодини більше – на виконання тестових завдань з хімії та географії. Зазвичай це шкільна програма, зміст і складність запропонованих завдань відповідають програмі зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року. По завершенні тренувального тестування – консультації з провідними викладачами, які допоможуть ефективно підготуватися до основної сесії ЗНО 6 червня з біології, 11 червня з географії і за 2 дні з хімії. З нагоди Міжнародного дня рідної мови студенти факультету іноземної та слов'янської філології взяли участь у вебінарі, співорганізатором якого стала науково-дослідна лабораторія «Академічна культура дослідника» кафедри української мови та літератури. Рідномовна і багатомовна освіта у контексті сталого розвитку суспільства. Така назва вебінару, проведеного з ініціативи кафедри ЮНЕСКО «Неперервна професійна освіта 21-го століття» Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України. А темою цього заходу стало збереження лінгвістичного розмаїття і популяризація мультилінгвізму з метою реалізації цілей сталого розвитку. Під час дискусії у режимі онлайн науковці обговорили мовну ідентичність у 3-му тисячолітті, трансформацію концепції грамотності у сучасному соціокультурному контексті, європейський досвід багатомовної освіти та перспективи для української школи, створення мовно-культурного середовища у освітніх закладах України як чинника розвитку національного світогляду молоді. Завідувач кафедри української мови та літератури СУМДПУ, доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох, зокрема, висвітлила законодавчий, лінгодидактичний, лінгвоперсонологічний аспекти української мовної освіти майбутнього фахівця.
А завершить нашу сьогоднішню програму інформація про досягнення студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Першого дня відкритого чемпіонату Європи з біатлону у білоруських Раубичах срібну нагороду у індивідуальній гонці жінок здобула студентка Інституту фізкультури Юлія Журавук, схибивши раз на другому вогневому рубежі, і це кращий показник стрільби для усіх учасниць, вона пропустила поперед себе лише олімпійську чемпіонку шведку Ханну Еберг, якій програла трохи більш ніж півхвилини. Бронзу, відставши від Журавок на 9 секунд, здобула біатлоністка з чільної десятки загального заліку розіграшу Кубка світу білоруска Ірина Крівко. Хокеїстки-сумчанки, студентки і випускниці педагогічного університету 15-17 лютого в німецькому Гамбурзі взяли участь у розіграші Кубка європейських чемпіонок з індер-хокею серед команд елітного дивізіону. У стартовому матчі групового раунду наша команда поступилася 3-8 російській «Динамо Електросталі», потім зазнала поразки 1-3 від німецького «Альстер» і виграла 3-2 у гродненського «Ритма» з Білорусі. Посівши третє місце у групі, сумчанки обмінялися двома голами зі швейцарським «Ротвейс Вейтінген», а у заключному матчі на гамбурзькому паркеті у боротьбі 3-2 здолали спротив бельгійського «Ватерлу Дакс», посівши у підсумку п'яте місце, яке гарантувало сумчанці збереження прописки у елітному дивізіоні на наступний рік. Хавбек англійського «Манчестер Сіті» і національної збірної України з футболу, студент Інституту фізкультури Олександр Зінченко, відіграв за городян повний матч 1/8 фіналу розіграшу Кубка Англії проти Ньюпорта, який команда Хосепа Гвардіоли виграла 3-1. З оцінкою 7,2 бала – це сьомий результат у команді. Зінченко зробив понад 70 точних передач, продемонстрував відмінний контроль м'яча, виграв усі верхові дуелі з суперниками. Нагадаємо, що Олександр Зінченко відіграв за «Ман-Сіті» повний матч 26-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги проти «Челсі», у якому зробив дві голіві передачі, і який городяни виграли з розгромним рахунком 6-0. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!